друзі, як ми і говорили раніше, сьогодні Всесвітній день розповсюдження інформації про проблему аутизму. Як відомо, кожна дитина має право на освіту, саме тому сьогодні поговоримо про нестандартну форму навчання, інклюзивну освіту. Про це ми поговоримо з волонтеркою громадської організації «Дім дітей», з мамою дитини з освітніми потребами, так, Нелею Марисюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у студії нашій. От і хочемо насамперед запитати, от як ви бачите, от в чому власне особливість інклюзивних навчальних закладів і чим, на вашу думку, вони відрізняються від звичайних шкіл? Що таке інклюзія? Це є включення дитини з освітніми потребами у здорове середовище, де дитина може пристосовуватися до тих умов, які є в здоровому середовищі. Плюс вона може адаптуватися, тому що для таких дітей дуже тяжко перебувати в середовищі, дуже багато звуків, світла, шуму, гаму. Тому це для них це дуже велика перемога, коли вони знаходяться серед великої кількості дітей. Плюс, що вони можуть соціалізуватися, вони можуть навчатися спілкуватися, вести діалог, вести ігри, піти просто попросити, дай мені, будь ласка, навчитися сидіти за партою. Тобто це є величезні досягнення. І інклюзія, вона дозволяє бути тим дітям не ізгоями суспільства, а бути членами цього суспільства. Пані Нелю, як ви особисто оцінюєте функціонування інклюзивних навчальних закладів в Тернополі? Скільки їх є? На даний момент кожна загальноосвітня школа, вона має і включає в себе інклюзивний клас. Тобто, якщо батьки звертаються у навчальний заклад про те, що ми хочемо, щоб наша дитина навчалася у вашому навчальному закладі, вона має звернутися за півроку до директора такого навчального закладу. І на основі цієї заяви вони відкривають інклюзивний клас і всі необхідні речі, які потрібно для того, щоб він функціонував. Крім інклюзивного класу, плюс ще є ресурсний клас. Це є кімната розвантаження. Вона має завжди бути присутня з інклюзивною формою навчання. Тому що без цього дітям дуже тяжко перебувати на уроках. Якщо вони перебувають досить тривалий час, в них йде такий своєрідний перегруз нервової системи, і їм треба десь відпочити, тому є такі класи відпочинку, де вони можуть там собі відпочити. Тобто це окремі класи, немає одної школи, яка може себе ідентифікувати як інклюзивна? Немає. Кожна школа зараз, кожен садочок, просто включає в себе вона включає в себе інклюзивну форму навчання. Добре, то не можете, ви не володієте інформацією, скільки загалом є таких шкіл? У нас в Тернополі практично кожна школа вона вміщає в себе, включає в себе інклюзивну форму навчання. Тобто, якщо не звертаються батьки, то вони ще не мають такої. Але в більшості, я знаю, наприклад, на Східному масиві, це 14-та школа, це 10-та школа, це 3-та, 4-та, 28-та, 26-та, 27-та школа. Тобто, це є інклюзивні. Скільки дітей повинно бути в тому класі? І далі має бути одна дитина. Але в нас переповнені класи, і в таких класах, де є нормотипічні діти, це є 32, і плюс ще можуть вміщати в собі троє-четверо дітей. Наприклад, моя дитина навчається в класі, нам дуже повезло, що у нас клас невеличкий, це 15 дітей плюс 4 дитини з освітніми потребами. Але це забагато. Класі, вона має бути одна, тому що асистент один, і він просто фізично не встигає. Асистент – це викладач, вчитель? Ні, асистент – це є людина, яка допомагає вчителю, допомагає дитині з освітніми потребами. Вона допомагає їм на уроках, наприклад, знайти ту сторінку, чи взяти ту книжку, яку потрібно, розумієте? Тому що не завжди дитина може вловити те, що говорить вчитель. Тому що вони практично не то, що порушений слух, вони просто не сприймають звуків, і тому їм дуже тяжко, і їм потрібна допомога. Оце є робота асистента. А яку освіту має цей асистент? Асистент має мати вищу освіту логопеда, психолога, соціального педагога. Просто вчитель історії чи вчитель української мови не підійде. Пані Нелю, а ці класи, вони безкоштовні? Так, це все безкоштовно.
держава ще виділяє кошти на кожну дитину з освітніми потребами для того, щоб задовольнити ті потреби. Наприклад, для класу нашого виділили кошти, і ми з класним керівником пішли, закупили необхідні матеріали, які були потрібні для того, щоб проводити уроки. Закупили ігри, що діти з класу не виходили. Вони настільки були в захваті від тих ігор, вони сиділи зранку там до обіду, на перерву не виходили. Тобто ми закупили різні матеріали, але навчальні, наочні матеріали, дидактичні, щоб було краще сприймати тим дітям цю інформацію, тому що вони краще сприймають візуально, ніж на слух. Тому ми з Чирикою вирішили, що краще купити якісь такі наочні матеріали, щоб їм було краще сприймати. А от загалом, скільки потрібно грошей, щоб облаштувати школу із інклюзивним навчанням? Дуже багато. Тому що, наприклад, тих коштів, які виділяє держава, цього воно недостатньо. Ще не дуже достатньо. Тому що ми, наприклад, хотіли закупити телевізор в наш клас, і нам не вистачило. А це потрібно для інклюзивного навчання? Так, це потрібно, тому що це є наочність, розумієте? Воно сприймається набагато краще, ніж... коли ти просто розмовляєш. Пані Нелю, а якої вікової категорії? Там всі однакової вікової категорії? Чи хтось старший, хтось молодший? Ні, практично однакові. Єдине те, що є діти, які йдуть 6 років, є діти, які йдуть 7 років. Там така різничка, різниця невелика у віці. От цікаво, що от як пояснюють у школах, вони не можуть виділити більше класів для дітей з освітніми, самими такими потребами. Чи бракує фахівців для таких дітей? Бо ви от сказали, що в ідеалі має бути одна дитина. От, а зараз ми спостерігаємо, що їх набагато більше, там 10-15 чому? Більше. Чому тоді саме проблема? Так? Немає спеціалістів. Ну не то, що немає, просто справді бракує спеціалістів, які би розумілися в цій проблемі. Тому що це є нововведення, і вчителі не навчені, як працювати з такими дітьми. Тобто зараз йде посилена. Як вам це пояснити? Навчання, обслуговування навчання вчителів, спеціалістів для того, щоб вони могли працювати з такими дітками. Це довготривале навчання. Це раз. По-друге, це має бути бажання такої вчительки, такого спеціаліста, щоб працювати з такою дитиною, тому що це дуже тяжко. Тому що я як мама, я як логопед, яка працює з такими дітками, це тяжко. Це йде вимирання таких спеціалістів. Це треба просто знати індивідуальні особливості кожної дитини. І тому зараз державна програма, вона працює над тим, щоб логопеди, психологи, соціальні педагоги, щоб вони більше навчалися і більше отримували знань про таких дітей. Пані Нелю, ви за освітою логопед, так? Як працюється з такими дітьми саме над постановкою мовлення, так? Дивіться, коли приходить до мене дитина, я дивлюся на її сильні сторони, що вона може, що вона не може. Тобто на функцію її поведінки. Тому що коли приходить до мене дитина, і коли мама каже, вона не говорить, але при цьому я бачу, що в неї нема навиків самообслуговування, тому мова не буде йти про те, щоб поставити якийсь звук. А для того, щоб вона навчилася одягатися, роздягатися, самостійно їсти, миватися, щоб вона навчилася сама собі давати раду. Потім ми вже працюємо над тими навиками, які в неї є, і вже після того поступово ми підходимо до мови, тому що сама мова, вона зразу не звуки не ставляться. Дитина має бути готова для того, щоб ця мова пішла з нею. Її треба а скільки підготувати. Часу? Чи це в кожного індивідуально? Це кожного індивідуально, тому що кожна дитина з освітніми потребами, вона є індивідуальна. І вроді ознаки схожі, але вони є зовсім різні. Тобто, якщо ви познайомилися з дитиною з аутизмом, це є одна дитина з аутизмом. Все. Це не є всі. Пані Нелю, чи можете так виокремити якісь позитивні і негативні моменти в тернопільських школах, зокрема в інклюзивних класах? Позитивні моменти – те, що наші діти, вони є членами суспільства. Те, що діти в класах, в школах, вони знають, що є такі діти. Тому що проводяться різні акції. Сьогодні я буду проводити так само акцію в нашій школі, в нашому класі, про інформування дітей, що є такі дітки. Як з ними треба... як їх сприймати і вчити їх толерантності. Я знаю, що от коли ми прийшли з дитиною в перший клас, і в нас була така ситуація тяжка, одна дівчинка її дуже ображала. До
4 класу та дівчинка з нею почала дружити. Uh-huh. Тому що ці постійні розмови, вона дивилася на нього, вона бачила, що вона така сама, як всі. Тобто, що в неї були якісь особливості, вона там не могла сказати, не могла підійти, попросити. Але вони навчилися, діти навчилися їх любити, приймати. І тепер вони горою за них, розумієте? І оце настільки велика радість, що наші діти сприймають тих дітей такими, якими вони є. Вони не ставлять їм якісь рамок, не ставлять їм якихось діагнозів, розумієте? Це дорослі люди можуть ставити діагнози і бачити їх через призму діагнозів. А діти цього не роблять. І це великий плюс, розумієте? Інклюзія дає можливість переплітатися один з одним. І навчатися любити один одного. Угу. Пані Нелю, ви напередодні ефіру наполягали саме на терміні освітні потреби, так? Чому саме такий термін підходить? Тому що, якщо ми будемо говорити дитина з інвалідністю, не для кожної мами це буде дуже приємно, тому що вона не вважає, що це її дитина є інвалід, розумієте? Вона просто є інша. В тому плані, що вона по-іншому сприймає світ. Угу. Але вона така сама, як і всі інші діти. Тому в неї є освітні потреби. Її треба допомогти в чомусь, зрозуміти, але вона не є не такою, як всі. Угу. Тобто вона є така, як ми, тільки вона просто потрібно більше уваги. Так, діти з аутизмом, вони мають особливий свій світ, так, і вони в ньому живуть. Вони в ньому живуть, і їх треба з цього світу постійно витягувати, розумієте? І інклюзія дає можливість їх витягувати звідти, розумієте? Це треба робити поступово, плавно, тому що це є великий стрес для них, але це є можливість для того, щоб вони були членами нашого суспільства, щоб вони не були відкинуті. І зараз дуже багато за кордоном набирають дітей з аутизмом, дорослих людей з аутизмом на роботу. Той самий Білл Гейтс, що він набирає свою компанію людей з аутизмом, і вони не дають... поступаються так, можливо? Ні, вони дають досить великі і гарні результати своїй роботі. Пані Нелю, стосовно прогнозів на завершення, що ви бачите, яким ви бачите майбутню долю інклюзивної освіти в Україні, в Тернополі, зокрема? Ну, я сподіваюся, що вона буде продовжуватися і що наші спеціалісти і майбутні спеціалісти, що вони будуть більше навчатися, більше будуть знати інформацію про таких дітей і в них буде більше бажання працювати з ними. Тому що дуже багато залежить від самої людини, від самого спеціаліста, від викладача, тому що не кожен викладач може себе поставити на місце цієї дитини і опуститися на рівень цієї дитини, розумієте? Це треба прикладати максимум зусиль і намагатися їх розуміти. Тому, якщо в нас буде велике бажання, то я думаю, що інклюзія так само буде йти вперед. Дякуємо, пані Нелю. Бажаємо вам від щирого серця щасливого майбутнього для вас і для вашої дитини. Ми нагадуємо, друзі, що у нас у гостях була Неля Марисюк, волонтерка громадської організації «Дім дітей», мама дитини з освітніми потребами. Дякуємо, гарного дня вам бажаємо. Дякую.